Мукачівський замок Паланок на пам'ятних монетах. Національний банк України представив нові монети номіналом у 5 та 10 гривень. Тираж перших складає 40 тисяч. Виконані вони будуть з нейзельберу, сплаву міді, нікелю та цинку. 10-гривневі тиражом у 3 тисячі зі срібла. Монети презентують 26 лютого. Попереднє замовлення вже відкрите. В історичному музеї кажуть, Паланок на монетах не вперше. І вже планують замовити кількадесят екземплярів. Це є така презентаційна архітектурна монета, вона входить у найкращі пам'ятки архітектури України. Ми безпосередньо замовимо декілька десятків монет для того, щоб, так як пам'ятка архітектури зображена, вона має бути у нас представлена, можливо, в фондах, можливо, в музеях, це вже є історія.